Не може маленька радянська армія перемогти велику радянську армію. Ці слова все частіше лунають саме у контексті України. Очевидно, це далеко не комплімент. Постріл! У 2022-му ми зламали плани росіян. Їх бліцкриг провалився. Зараз триває важка, довга і кривава фаза позиційної війни. Сьогодні немає ділянки фронту, яку можна назвати спокійною. Всюди напруга. Останніми місяцями росіяни активізувалися знову. У вересні на Куп'янському напрямку розвідники виявили, що прямо цей момент у небі тає пташка, і тому по ним працює ППО. У жовтні ворог величезними силами пішов на штурм Авдіївки. Всюди облаштовані захисні позиції. Ох, але адреналінчик тримає. І вже в листопаді знову важко під Бахмутом. Які точні плани військових і як виглядає уся картина, ми цивільні не знаємо. І, чесно кажучи, не маємо знати. Але точно маємо бути впевнені, нам є чим і, головне, кому нас захищати. Тож скільки людей зараз у армії – це військова таємниця. Так само, як і кількість загиблих та поранених. Але що точно не секрет, що під час повномасштабної війни військо поповнюється за рахунок мобілізованих. Мобілізація – це є фундаментом зараз в обороні України. Ось є таке правило – хто провалить мобілізацію, той програє війну. І це так само розуміє і ворог. Зараз основні зусилля російської інформаційної політики по дискредитації, ТЦК, мобілізації – це основний їхній лейтмотив для того, щоб зірвати мобілізацію, посіяти недовіру громадян до територіальних центрів комплектування. Інколи інформаційні приводи для ворога створюють пересічні українці. На цих кадрах чоловік б'є співробітника ТЦК. Якби не форма і впізнавані для місцевих житомирські фасади, могло б здатися, що це десь на Росії. Але ні, це Україна. Пізніше з'являться інші кадри, після яких ще більше питань. Це начебто початок конфлікту. Він же ударив. Ось видно, що ударив. Важко дати оцінку тому, що відбувається. Цим прямо зараз займаються правоохоронні органи. Але що ми маємо у результаті? Ворог кожним конфліктом користується по максимуму. Багато хто пророкував, що незабаром в Україні професія військова стане вкрай небезпечною. І їх почнуть спочатку просто бити, а потім і вбивати. І ось із Житомира приходять перші підтвердження цій тезі. Чому це все відбувається? Відповідь очевидна. Такий він наслідок радянщини, де бути військовим – не мати жодних прав. Виконувати дурнуваті накази командування по типу «копати звідси й до обіду» і жити під лозунгом «чим більше в нашій армії добів, тим міцніша наша оборона». Ми точно хочемо, щоб наша армія виглядала саме так. Вася заплатив, Коля заплатив, Діма там куми, скажімо, той, ну, ще там, як то кажуть, родовід не відключаємо, бо теж там кум подзвонив, що слухай, там мого племінника не трогайте, там от маску придумали, там хтось там женився на 90-річній бабусі. Для Олександра війна почалася не 24 лютого 2022-го. Він на фронті з 14-го року, аж допоки не отримав поранення під Сєвєродонецьком. Тоді ж і вперше стикнувся з системою, був вражений. Скажу чесно, можливо, це буде грубо, можливо, трошки буде різати комусь це вухо, але ми просрали, ми не зробили висновки в 2014 році. В армії проблему з ТЦК визнають і навіть намагаються щось змінити. Наприклад, ліквідувати паперовий документообіг. Але це надскладний механізм. Вже запрацювала система
єдиного електронного обліку оберіг військовослужбовців, яка вже наповнена станом на сьогодні на 80-90%. Закон про єдиний держреєстр, де збирають інформацію про призовників з усіх джерел, ухвалили ще у 2017-му. Але система не працювала. До цієї ідеї повернулися знову вже після повномасштабного вторгнення. І тільки зараз вона вже майже готова. Це означає, що для здійснення заходів оповіщення можна тепер здійснювати в будь-якому регіоні країни. Тобто, якщо я представник, я мешкаю у Львові, приїхав в Київ і, наприклад, на блокпості мені вручили повістку, я по цій повістці маю з'явитися в київській ТЦК, і який на комп'ютері побачить вже всі мої дані, які є в даній системі. Але ми ще наразі стикаємося з тим, що ця система не є синхронізованою з іншими базами даних. Саме запуск повноцінної роботи єдиного електронного реєстру призовників та військовозобов'язаних назвав міністр оборони Рустем Умєров одним із своїх головних завдань під час свого призначення. Все, що можна оцифрувати, маємо оцифрувати. Вся інформація про воїна має бути в діджитал. Електронний військовий квиток, цифровізація ВЛК та шпиталів, електронний журнал, звіт для військових. У єдиному електронному реєстрі збиратимуть контактні та паспортні дані призовників, документи про їх сімейний стан, освіту, місце роботи та наявність дітей. Також зберігатимуть інформацію про виїзд за кордон під час воєнного стану і окремо візити в ТЦК та результати медкомісії. Ті, хто вже служать, це так само зазначать в базі даних, участь у бойових діях та отримані поранення. Де є цифрова система, знижується корупційна складова з обох сторін. Тобто ми не будемо витрачати людський ресурс для перевірки довідки про те, що військовозобов'язаний навчається на денній формі стаціонару. Тому що військовозобов'язаний, наприклад, приходить, приносить довідку. І треба перевірити правдивість цієї довідки, автентичність, чи в дійсності відповідає даний факт. Сьогоднішня система, де все в різнобій, іноді призводить до курйозів. Як от, наприклад, історія Максима. Він мобілізувався у перші дні повномасштабної війни. Він служить і зараз. Він – діючий військовий, який виконує бойові завдання. І це знають, мабуть, всі, окрім його районного ТЦК, який шукає Максима і шле йому повістки. Ми ПБРці виконуємо бойове завдання на Сході, да? І тут мені кажуть, що я повинен повернутися до Києва, прийти в воєнкомат, наприклад, завтра о 9:00. Я говорю, хлопці, ну законної підстави вас покинути і відправитись до столиці. Ну, ми посміялись, нікуди не поїхав. Я написав, що шановні, ну якби я в армії. Проходить десь 4 місяці і знову приходить до мене, ну, повістка прийшла. Ну, я таке думаю, ну може вони тоді не розібрались. І тут я знаходжусь знову на сході. І приходить третя повістка. Ну я вже думаю, ну це вже перебор. Та-ра-та-та-та! Тобто правильно розумієш, що станом на зараз ти можеш фактично служити в двох частинах, чисто гіпотетично? Чисто гіпотетично можу, але я не хочу до цього доводити. Я розумію, що в системі є баг, ну так називаємо, да? Проблема. Ну я не хочу создавати ще проблеми, наприклад, через... Я десь стану СЗЧшником. Самовільне залишення частини, тому що я не можу в двох містах одразу знаходитись. І це вже не гумор, тому що в нашій країні війна. Війна оголила ще одну проблему, яка дісталася у спадок з радянської армії. Це коли бажане видають за дійсне. От, наприклад, вчилася людина у виші, закінчила військову кафедру, отримала військово-облікову спеціальність і звання офіцера. Те, що це було 20 років тому, і що жодного разу той новоспечений офіцер не бачив того БМП або гранатомета, нікого не обходить. Написано, що командир, то командуй. І так зверху донизу. Тож виходить, що професійний кухар у мирному житті тепер ремонтує машини, а автомеханік навпаки – варить борщ. Армія – це також підприємство, просто воєнізоване. Чому треба все ж таки фахівці на своєму місці? Наприклад, якщо мені відділ комунікації потрібен СММ-ник, то мені треба, щоб людина знала, як робити, як налаштувати рекламу в Фейсбуці. А коли армії потрібен екскаваторник, щоб рити траншеї, то треба, щоб людина вміла водити екскаватор, оперувати ним, щоб швидко і якісно робити те, що вона має робити. Мар'яна співпрацює з одним з найбільших сайтів з пошуку роботи, і досвід дозволяє їй робити висновки. Ефективність підприємства напряму залежить від професіоналізму його робітників. Успішний найм і те, наскільки людина адаптовується на своєму робочому місці, залежить від багатьох факторів. По-перше,
чи вона підходить туди за своїми навичками. По-друге, чи вона підходить туди за своїми якостями, чи ця культура їй близька. По-третє, чи її навчили, правильно ввели в справу, показали, де що лежить, де що взяти, як які процедури працюють. І по-четверте, в якому колективі вона знаходиться. Дослідження показують, що якщо людина не має друзів на роботі, вона буде незадоволена своєю роботою, навіть якщо в неї хороша зарплата. Те саме стосується армії. У полку Азов це так само розуміють, тому і звернулися до фахівців, щоб відійти від радянської мобілізації і замінити її сучасним рекрутингом. Загалом на сторінку Азова тут у нас зайшло майже 120 тисяч людей вже, додається кожного дня. В середньому кожну вакансію. Вакансії у нас за 28 спеціальностями різними. І от кожну цю спеціальність подивилося вже в середньому 10 тисяч людей. Найбільше людей, майже 40 тисяч, дивляться на діловода. Є різні вакансії, ну, можна побачити, можна логістикою займатися, можна бути інструктором з такмеду, можна бути кухарем, а можна ремонтувати машини, можна пілотувати дрон, а можна ремонтувати дрон. Погодьтеся, такий підхід принаймні нагадує сучасний, а не те, як працює зараз, коли є наказ виконати план мобілізації. Має такий спосіб життя. Це міряти цукор і колотися під час їжі. Я на інсуліні, інсулінозалежний. Сергій має найскладнішу форму діабету. Він не хоче показувати свого обличчя. Каже, можуть виникнути проблеми з районним військкоматом та лікарською комісією. Він сказав таки, так, в мене цукровий діабет, в мене там є проблеми із серцем. Сходив до хірурга, він глянув мою виписку, йому показав. Він сказав, ну, у вас, типу, нормі діабетична стопа. Але він так і мій ноги не подивився, тому що я в лікарні лежав 2 роки тому. Але ці 2 роки, ну знаєш, могло все змінитися. Війна, це стреси, нерви. І що, ну, він мені поставив придатне все. До цього психіатра ходив, теж поставила придатне. А тепер уявіть, Сергій потрапляє на фронт. Кожні кілька годин потрібно перевіряти рівень цукру в крові. Якщо спекотно, інсулін треба зберігати у холодильнику. Якщо холодно, він може замерзнути. І тут питання, кому від такого бійця буде легше? Нікому. Уявимо ситуацію. Фронт, окоп, починається наступ. І у такого військового, у якого цукровий діабет, починається приступ. По-перше, це ослаблює напрямок. Якщо там йде наступ, там кожна людина на вагу золота. А тут, по суті, це ще гірше, ніж 300. Бо не завжди до нього, по-перше, можуть звернути увагу йому, бо кожен зайнятий своїм сектором, кожен зайнятий своєю задачею. По-друге, якщо його побачили, це ослаблює напрямок. Тобто це як мінімум медик і 2 людини мають думати про евакуацію вже. Тобто це вже мінус 3 автомати. Тобто ви категорично проти того, що... Звичайно, ну, таких людей ну, не можна, ну, ви розумієте. Через місяць висока ймовірність, що вона просто там може загинути. Не від кулі, не від цього, а просто від своєї хвороби. Бо почне прогресувати ця хвороба, бо він не буде дотримуватися, там, от як взяти випадок цукрового діабету, він не буде дотримуватися, він часто не буде колоти інсулін. І в нього ця кома нападе, і він помре. Що буде мати підрозділ? Так, є проблеми, я не буду на когось там рівнятися, у кожної свої проблеми. Я кажу, в моєму випадку я не зможу когось служити, тому що це буде для мене стресово. І тим паче мені потрібні ці препарати. Інсулін, тест-мушки, глюкометр і також батарейки до глюкометра, щоб це все мірити. Ну і, звичайно, ж їжа, щоб поїсти. Мені треба, щоб цукор був з собою постійно. Чи міг би Сергій займатися чимось корисним у війську? Напевно, так, але за сьогоднішньою системою уявити це складно. Але повернемося, з чого почали. Що треба зробити, аби українська армія стала сучасною і мала переваги над великою радянською? Ну, маю на увазі російську. Це нові підходи і технології. Проектом опікується Міністерство цифрової трансформації. Саме цей орган раніше запустив дію. Нині документи в телефоні не фантастика, а буденний інструмент. Тепер голова Мінцифри пропонує проводити рекрутинг для аеровійська. Цю ідею вже встигли назвати
смарт-мобілізацією. Залишити заявку, потім пройти онлайн-тест, потім без військкомату пройти співбесіду з рекрутером, після цього пройти навчання, інший підхід до рекрутингу. Потрапляння людини, що є дуже важливим, якщо вона залишила заявку і пройшла відбір на цю спеціальність в рот ударних дронів, що вона залізобетонна потрапить саме туди, на цю спеціальність, саме в рот ударних дронів, ми отримаємо мотивованих людей, які залишили цю заявку автоматично. Тобто ти цікавий, як ти будеш опрацьовувати смарт-мобілізацію? Ніяк ти будеш співпрацювати з цим? Ну, там змінюється взагалі, скажімо, якщо ми говоримо бюрократично, то, напевно, це якось буде задіяно. Але якщо ми говоримо про фізичний простір, то цього не буде. Це взагалі новий підхід. Оскільки саме міністр Федоров свого часу запустив додаток «Дія», тепер будь-яка його ініціатива одразу обростає чутками навколо додатку. Мобілізація не виключення. Я зрозумів, що мені потрібно зробити собі замість Дії скріншот, що повісток Дії не буде. Команда задачу отримала. Ми не плануємо запускати цей інструмент, не працюємо над ним, його не буде в Дії. Потрібно вибудувати довіру між державою і суспільством. Олександр повільно, але з посмішкою робить крок за кроком. Замість ноги – протез. На нього чекає складний процес реабілітації. Сашко отримав поранення під Мар'їнкою Донецької області. Уламки полетіли в ногу, коли побратим поруч підірвався на розтяжці. Той з хлопців цепанув її, ото мені ззаді все влетіло. Там ще одному хлопцю залетів осколок, такий сантиметра три в ногу. Було зараження крові. Ну, там потрібно було вже вибирати або життя, або нога. Ну, звісно, нога. Мені замінили коліно, поставили титанове. І там було враження якраз в то коліно. Сталася інфекція від землі. І вона зараз збушувала, і десь приблизно 2,5 місяця нормально не може зажити. Рідні батьки Олександра загинули, коли він був ще зовсім маленьким. Його всиновила інша родина, коли було 14. Зараз їх в сім'ї 10 сестер та братів. Після поранення необхідна була важка операція. З цим допомогли волонтери. А з чим допомогла тоді держава? Коли я проходив ВЛК, сиділи двоє людей. Один головний хірург і другий такий, ну, трошки молодший, також лікар. Він 3 рази казав, що давай ми йому продовжимо то ВЛК. Типу, його, ну, ще не можна списувати, щоб він долікувався. А от головний хірург, ну, він такий, видно, я не знаю, погана людина. Каже, ні, списуємо і все. Якщо спишуть, доліковуватися Олександру доведеться самому, або ж знову сподіватися на волонтерів. Це один з таких реабілітаційних центрів. Організувати його допомогли так само волонтери. Мета реабілітологів – допомогти збагнути. Життя продовжується. Просто правила дещо змінилися. Протезирование – это отлично, потому что медицина не стоит на месте, вплоть до того, что на 3D-принтере печатают кости. То есть протезы сейчас крутые. И ребята с протезами возвращаются опять в строй. То есть у меня есть, по крайней мере, из моих случаев, 2 парня, они после протезирования, после реабилитации, потому что нужно правильно выстроить скелет, чтобы не было проблем и со здоровой ногой, потому что идет перенагрузка, и мы страхуем ту ногу, которая или травмирована просто, или отсутствует. То есть выставляется, и человек может... Ну, у нас ребята штурмовиками даже работают с одной ножкой. Важливо, щоб держава дбала про своїх військових на всіх рівнях. Починаючи ще з перших кроків ТЦК та ВЛК. І думати, що буде після. І фізично, і ментально. І як би пафосно це не звучало, держава – це не щось абстрактне. Це кожен з нас. І ми маємо впоратися із цими викликами. І залишатися людяними, гідними та вдячними.